Зацитую слова Бориса Олійника. Нам поле люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь. І не забути, доки світ і люди синів землі ще відвели вогонь. Ці слова написані на таблиці, яку я тримаю в руках. Насправді це не зовсім таблиця, це нагорода, почесна грамота для Бучка Юрія Степановича. Сьогодні у нашій студії ми будемо спілкуватися із Юрієм Бучком. Це учасник ліквідації Чорнобильської катастрофи і наш постійний ранковий гість. Доброго вам ранку. Доброго ранку всім і вам також. На жаль, ранок добрий, тому що ми зустрілися, а не дуже добрий, тому що травмуючі спогади про ту подію, яка відбулася 33 роки тому назад. Ви знаєте, за останні роки зглажуються якісь неприємні моменти, якось втрачаються ті нехороші спогади, втрачаються ілюзії, асоціації, пов'язані з Чорнобильською трагедією, залишається щось таке романтичне. Як ми туди їхали, як ми там працювали. Ви пам'ятаєте, як ви дізналися про те, що вас туди покличуть і що ви маєте бути там, у команді? Після 26 квітня країна почала думати, як боротися з цим. Досвіду не було ні в кого. Останній досвід був – це Хіросіма, Нагасакі, остров Тріалент, якісь там були, ну, це плановані такі були ядерні взриви, а тут мирний атом, як писали всюди, мирний атом перетворився на якогось монстра. Тому перші місяці це була не тільки катастрофа техногенна, а катастрофа у всьому, на всіх рівнях влади, суспільства. Ну, як можна було оприділити, де ворог, якщо ворога ми відчували тільки по тому, як ці датчики починають пискати Гегера Мюллера. В пресі, звичайно, була така система не викликати якийсь масовий психоз суспільний, тому всіх заспокоювали. Правда, ми вже розуміли, що відбулося, тому що перші загинули пожежники, Правік там і вся його бригада. У травні місяці з Закарпатської області поїхала буквально на пару днів бригада лаборантів, які брали забор крові, тому що було ну, не то, що цікаво, а життєво необхідно знати, наскільки радіація впливає на загальний стан тих людей, які там працюють. Тому що евакуація почалася майже зразу. Вивозили з Прип'яті, з Чорнобиля, з оточуючих сіл уже трошки пізніше, виводили людей, але сказали, це буквально на пару днів, тобто це все минеться. І люди брали документи, якісь літні речі і виїжджали. І, на жаль, більшість із них не повернулася. Наша бригада, це була допомога, медична допомога, бригада медичної допомоги різного роду спеціалістів, мультидисциплінарна, як тепер називають. Ми поїхали туди в липні. Причому, ну, їхали, добиралися кожен хто як міг. Я на потязі приїхав у Київ, і що мене вразило, що ну, нікого не було на вокзалі, каси були закриті. Я ходив шукати, як мені добратися до Чорнобиля. GPS-навігатора тоді не було. Знайшов якусь тітю Машу, яка там прибиральниця була, вона мене відправила на приміські каси. Я пішов туди, там теж нікого не було. Запитав, як я можу купити білет у Чорнобиль. На мене подивилися такими досвідченими очима. І я знову повертаюся в Коростень, з Коростені автобусами на перекладних добралися до Полєсько, там, де був наш штаб, де розміщалися. Уже інші бригада, коли приїжджали, там вже більш цивілізовано. Ну і почалася робота. Перше це було організація подворних обходів. Ми ходили по забирали людей, які там ну, ховалися або не хотіли виходити. І я вам скажу, це був такий експірієнс. А чому ховалися? Вони боялися залишити свою домівку? Знаєте, там у свій час пройшли дуже серйозно партизанські війни. Взагалі війна залишила слід. І місцеве населення називали цей стан до війни. Тобто то, що було до війни, до Чорнобильської трагедії. І вважали, що ніхто їм не допоможе. Вони самі собі можуть вийти з цієї ситуації. І я от пам'ятаю, приходжу я в одну хатку, на так стояла в кінці вулиці лобода, такі будь-яки, вище тої хати, хата така мазанка, як в шевченківських ілюстраціях, і глиняна підлога, коза у одному кільці, Микола Чудотворець, ікона, і бабка, лежить така бабка Дриня, що перенесла, мабуть, пам'ятала і Першу світову війну. І вона казала, синочок, я нікуди звідси не піду. Вона каже, хоч прийдіть на обстеження, подивимося, ваш тиск нічому не треба, дайте мені тут померти. От такі були речі. Ну і, звичайно, обслуговували те населення, яке залишилося, і в основному тих людей, які там працювали. Дуже багато на той час ми знали просто
від тих людей, які там безпосередньо були. Ніде не писали, тільки тепер недавно розказали, що там були шахтарі, які рили під самий саркофаг, під саму станцію, під подушку. Тому що якщо б вона протекла, там би пішло у ґрунтові води, і Київської області, як такої, б вже не існувало на карті. І дуже багато там загинуло людей. І дуже багато було, особливо мені як психіатру, бо я виконував обов'язки психіатра, було навантаження з тих людей, які їх забрали, їх називали партизанами. Їх забрали просто через військомат на якісь чергові збори. Це було в той час звично, раз там пару років збирали, йшли люди із підприємств, заводів охоче йшли, тому що це відірвалися від сім'ї. Це були як піонерські табори, як канікула, да, збиралися. А тут їх загрузили всіх і повезли невідомо у напрямку. Вони приїхали туди, а тут, звичайно, катастрофа. І тут, звичайно, немає ніякої організації порядку. І саме головне, що ніхто їм не сказав, що ви поїдете додому через якийсь період. І в цей же час помирають люди біля них, тому що отримали дозу. І не було прогнозовано, скільки ти можеш. Уже потім з'явилися ці всі таблетки, як ми їх називали. А так ми ходили в ромашках, ну, намагалися закривати волосся, тому що перевірка йшла по щитовиці і по волосю. Це по старих їхніх датчиках. Ну, потім, коли японці із Германії передали справжні датчики звукові, то це було дуже цікаво. От я розповідав колись на якомусь інтерв'ю, ми йдемо по такій асфальтовій дорожці, ставимо датчик, а він тук-тук-тук-тук, ну, тобто є радіація, а переводять 20 сантиметрів, ну, там, де ростуть квіти, там піде, тобто десятка, сотні разів перевищували, буквально на якихось квадратних сантиметрах. До речі, я читала вчора багато думок і взагалі людей, які теж мали нагоду, точніше, яких було відправлено в ті часи, ми говорили в ефірі, 600 тисяч людей з Радянського Союзу відправили для того, аби ліквідувати наслідки. І був один із таких спогадів, що люди боялися ходити і асфальтами, десь вони вибирали або ж навпаки по траві ходити, тому що розуміли, що там радіація. Так будували навіть доріжки окремі, по яких вони пересувалися. Ну, це не залежало від того, тому що майже там кожний час станція пихкала. Ми почому бачили, вертольот вилітав із таким дозиметром, ми його називали як мікрофон, і облітав цю пляму, а потім прилітав вертольот і закривав це таким спеціальним розчином, щоб той пісок не розповсюджувався, тому що цей радіоактивний пісок, він самий руйнівний був. От я там очі... Чи була паніка серед населення? Як взагалі люди реагували? Як вони, от ви як психіатр, ви бачили оцей стан населення? Що відбувалося з ними? От їхніх, так би мовити, які питання виникали? Як вони реагували? Ми це розцінювали як гостру реакцію на стрес на той час, там, ну так, в рамках такого діагнозу. І люди себе поводили достатньо неадекватно в деяких ситуаціях. Ну, наприклад, ми виїжджали в такі села, де які обкопували по периметру, щоб люди не вивозили майно, але вони не хотіли виїжджати звідти. Відмовлялися від допомоги. Ми тут залишаємося, хоча розуміли, що коли пробігає кішка, на якій немає ні одного волоска, але це не цей фараонова кішка, така порода, просто це все випало, то, звичайно, не розуміли, що щось воно відбувається. Ми більше звертали увагу на тих, хто там працював, на своїх же колег, на тих військових, які там були, на цих цивільних людей, які прийшли туди, партизани, ті, які приїжджали туди, бо вони приїжджали в невідоме. Саме, якщо ти знаєш, куди ти йдеш, чимся будеш займати, це один варіант, а інше, коли ти приходиш, тобі ставили задачу і навіть немає примітивних побутових умов, де спати, спиш на матах, у фізкультурному залі, в школі, покинуті і тому подібне. І люди це відчували, що, ну, безвихідь. Ніхто не говорив, що це впливає на здоров'я. Казали, ну, це прекрасно, треба просто розуміти, що є якась небезпека. Uh-huh. Так? Але небезпека була повсюду. Я був у 86-му році, влітку. Тоді ще не було відпрацьовано. Вже ті, які приїжджали у 87-му і так далі, там вже була система, там вже був захист. Вже попрацьовано. Мене питали, що вам не вистачало, там тоді, мабуть, було забезпечення, чого вам не вистачало в той місяць? Двох речей – води і алкоголю. Алкоголю не було, тому що спиртні заборонили. Спочатку в травні місяці можна було, там якісь давали розчин на спирту з йодом, я це не застав, але коли я приїхав, там була зона вільна від спиртних напоїв. Це напружувало, тому що по-любому спиртні напої, вони якби зонтик для центральної нервової системи, вони захищають, знімають цю напругу. А інше, води не було, просто не було води. Я пам'ятаю, нам робили такі помивочні пункти в палатках,
і приїжджали військові з цистернами, вони набирали із артезіанських цих свердловин, набирали чисту воду, ніби. І ми тою водою там змивалися, тому що обов'язково треба було оці душі гігієнічні декілька разів на день приймати, якщо ти ходиш там. А один раз щось в душі не було води. Розкрутили хлопці, колега, там жабка. Ну, наш хлопець, військовий строковик, який їздив на ці цистерні, вирішив не стояти в черзі, кудись пішов, а протікає річка Вуж. Там, так як Вуж, вроді, Вуж. Він закинув шнорхель, Вуж набрав ту воду. Ну, ви розумієте, яка ця вода була, як вона світилася. Ну, і ми милися і такою водою. Дуже якось трагічно слухати такі історії, але ось мені хочеться подякувати за те, що все ж таки ви поїхали туди, подякувати всім людям, які долучилися до цього, і зараз ми можемо хоч в мірі ось такої безпеки жити, з допомогою тих саркофагів, які були побудовані. Якщо дозволите, я прочитаю цитату одного ліквідатора, який був 26-28 квітня на цій території. Василь Іващенко працював інспектором державного пожежного нагляду у Вишгородському райвідділі внутрішніх справ Київської області. Цитую. «Мені попалася вулиця Дружби народів, яка проходила від автовокзалу до річкового вокзалу. На цій вулиці була розташована медична частина, куди звозили усіх потерпілих із атомної станції. Цю картину я пам'ятаю. Сьогодні вона в мене перед очима стоїть. Це страшно.